Шановні колеги, шановна Ганна Вікторівна, Олена Григорівна, насамперед мені приємно бачити всіх вас у цій залі в новому році і хочу побажати всім здоров'я, натхнення, миру і перемоги над тими силами, які шкодять сьогодні розвитку України. А зараз дозвольте перейти до викладення основних положень статуту університету. Ви знаєте про те, що 6 вересня цього минулого року набув чинності закон України про вищу освіту. Відповідно, закон визначає нові правила, нові вимоги до функціонування організації роботи вищих навчальних закладів. І проєкт статуту, який оприлюднено для обговорення на сайті університету, він розроблений якраз відповідно до вимог чинного законодавства і насамперед закону України про вищу освіту. Я хочу звернути вашу увагу на уточнення назви університету, як вимагають сьогодні нормативні документи. Назва університету має бути відображено чітко і форма власності університету. Тому повна назва університету – комунальний вищий навчальний заклад Київський університет імені Бориса Грінченка. Ми звертаємо вашу увагу на те, що ми записуємо чітко нормативний документ, на основі якого утворено університет. Це рішення Київської міської ради від 20 червня 2002 року, номер 82/82. Те, що до було цього, це є історія університету, вона відображена також в одній із статті та правонаступництво відображено, але ми чітко пишемо, університет створено на підставі рішення Київської міської ради. Повне офіційне найменування університету ви вже знаєте. Але є речі, які пов'язані з вживанням, так би мовити, скороченого найменування університету. Ми пропонуємо називати так, як звично, так, як називають кияни і навіть таксисти, які часом підвозять когось до нас, університет Грінченка. Це вже стало такою візитною карткою ця назва. І відповідно англійською мовою Борис Грінченко Київ Юніверсіті і скорочена назва Грінченко Юніверсіті. В загальних положеннях, що тут нового? Ми місію університету пропонується залишити, вона як на погляд ректорату, вченої ради університету, вислана досить чітко, сприяти кожному в цілісному розвитку лідерському встановленні, служити людині, громаді і суспільству. А от візія університету зазнала деяких змін. Нагадаю для всіх, що означає слово «візія». Це бачення університету за 5-10 років. Це не говорить про те, що сьогодні ми вже є такими, як там написано. Але ми повинні чітко визначити, якими ми бачимо університет найближчий час. Це столичний університет із розвиненою культурою лідерства, високими корпоративними стандартами освіти і наукових досліджень, сприятливим інноваційним середовищем для самореалізації кожної особистості, діяльність якого спрямована на відповідальне служіння територіальній громаді Києва. Університет з набуттям нового статуту отримує як нові права, так, звичайно, це зразу так права, через тире можна читати відповідальність. Що мається на увазі в правах, на яких я хочу зупинитися? Перш за все, віднині ми самостійно приймаємо остаточне рішення щодо визнання, зокрема, встановлення еквівалентності здобутих іноземних вищих навчальних закладів ступенів бакалавра, магістра, доктора філософії, доктора наук, вчених звань доцента і професора під час зарахування на навчання або на посаду наукового, науково-педагогічного і педагогічного працівника.
Університет має право запроваджувати рейтингове оцінювання освітніх, науково-дослідницьких та інноваційних досягнень учасників освітнього процесу. Буде, отут зверніть увагу на пункт 15.11, бо раніше такого права ми не мали. Бути виконавцем державного замовлення у передбаченому законодавством України порядку. Тобто ми можемо претендувати і брати участь в конкурсі на виконання державного замовлення і, можливо, в цьому році будемо мати такий перший досвід. Самостійно розробляти та запроваджувати власні програми освітньої, наукової, науково-технічної та інноваційної діяльності. Це теж є досить важливо, тому що власні програми, вони не ліцензуються, це запроваджується навчальним закладом, відповідно, не видається диплом державного зразка, а видається диплом власне університету, і людина, яка хоче таку програму здобути, вона може отримати такий диплом. Крім того, ви у 15-16 виготовляти та видавати документи про вищу освіту державного зразка за акредитованими освітніми програмами, власні документи про вищу освіту, спільні та подвійні дипломи, інші документи про освіту. Тобто тепер не треба брати дозвіл у Міністерства освіти, наприклад, на те, щоб спільно реалізувати якусь освітню програму із зарубіжним навчальним закладом і видавати подвійний або спільний диплом. Це є право університету. Приймати остаточне рішення щодо присудження наукових ступенів за акредитованими спеціалізованими вченими радами. Якщо спеціалізована вчена рада університету є акредитованою, то вона вже остаточно приймає рішення, воно не підлягає перегляду за винятком порушень процедур щодо присвоєння наукового ступеня кандидата або доктора філософії, доктора наук, відповідно доктора наук. Крім того, пункт 15.18 дає право університету утворювати загальноосвітні навчальні заклади за погодженням з органами місцевого самоврядування. Тобто університет може виступати засновником загальноосвітніх навчальних закладів, звісно, якщо буде підтримувати, зокрема, Київська міська рада, Київська міська державна адміністрація. Прошу також звернути увагу на інші права університету. Це розміщувати свої навчальні, науково-дослідні та науково-виробничі підрозділи на підприємствах, установах і організаціях. Це теж дуже важливо, оскільки, скажімо, можемо собі уявити, що кафедра, наприклад, дошкільної освіти може розташовуватися в дитячому садку. Або якась науково-дослідна лабораторія, яка безпосередньо працює на підготовку. Або якийсь центр. І це досить гарне право університету, бо це зближує його із, власне кажучи, з тією сферою, для якої ми готуємо фахівців. Університет має право і таке, якого раніше не було, виготовляти, реалізовувати сувенірну продукцію з символікою університету через власну роздрібну торгівельну мережу та інших розповсюджень у порядку, передбачено чинним законодавством. Розпоряджатися власними надходженнями, зокрема, від надання платних послуг. Пункт 15.28 передбачає володіння, користування, розпорядження об'єктами права інтелектуальної власності. Якщо це право інтелектуальної власності зареєстроване за університетом, то університет має повне право розпоряджатися. Пункт 15.29. Це взагалі нове в освіті України, в вищій освіті, засновувати сталий фонд, ендаумент, тобто доходи, які має університет, він має право розміщувати для того, щоб їх використовувати потім саме на розвиток університету, освітніх наукових програм і проєктів. 15.30. Використовувати майно, закріплене за університетом на праві господарського відання. Університет має право спрямовувати кошти на соціальну підтримку науково-педагогічних, наукових, педагогічних та інших працівників, а також осіб, які навчаються в університеті, запроваджувати власні форми морального і матеріального заохочення працівників, відкривати поточні депозитні рахунки,
в національних та іноземних валютах відповідно, звичайно, до чинного законодавства. Я хотів би наголосити ще на одному, що віднині, якщо, звичайно, Кабінет міністрів таке прийме постанову і затвердить порядок, університет може не обслуговувати кошти, які власні кошти, тобто спеціального фонду у державному казначействі, а в державних банках. Ми знаємо, які проблеми є із обслуговуванням в державному казначействі. Це постійні затримки не тільки коштів спеціального фонду, а навіть благодійних внесків, які є на рахунку університету. Приклад один із таких, минулорічний я його привожу, коли в жовтні ми подали платіжки на придбання комп'ютерної техніки за благодійні внески, а проплата відбулася, тобто це в жовтні 2013 року, а проплата відбулася у березні 2014 року. Ну, такі речі в цивілізованому світі їх немає. Бюджетний кодекс, коли приймався закон про бюджет, внесена ця зміна, і ми отримали таке право. Але єдине, що порядок розміщення визначається постановою Кабінету міністрів. Тепер все буде залежати від того, наскільки Кабінет міністрів швидко прийме відповідний порядок. Хотів би звернути вашу увагу, що університет може бути засновником підприємств для впровадження інноваційної та виробничої діяльності, засновувати навчальні заклади і наукові установи. Взагалі будь-які структури, які створюються, воно так і раніше було, це робиться рішенням вченої ради університету. Я хотів би звернути увагу на те, що університет отримує право, хоч воно і було, але мали цілий ряд обмежень, залучати педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників іноземних вищих навчальних закладів для участі в педагогічній і науково-педагогічній науковій роботі університету. Утворювати свої структурні підрозділи на території іноземних держав у порядку, передбаченому законодавством відповідних іноземних держав та законодавством України. От наведу приклад. Два тижні тому назад я отримав лист від одного навчального закладу Чехії, який розташований в Празі, який виступив з такою пропозицією стати філією нашого університету. Ми це питання вивчаємо, бо ми дорожимо ім'ям нашого університету і не хочемо розмінюватись на дешеві пропозиції. Бо, розумієте, воно дуже звабливо звучить. Але ми повинні розуміти, наскільки цей партнер є авторитетним в країні, де він зареєстрований, акредитований. Тому, звичайно, ми такі речі завжди повинні дуже детально вивчати і приймати рішення надзвичайно відповідальні. Університет має дуже великі зобов'язання, бо все, що я говорив про права, це і велика відповідальність. Тому що кожне право це передбачає дотримання норм чинного законодавства, відповідальність за правильне ефективне використання коштів, за прозорість процедур. Ви знаєте про те, що ми ніколи не приховуємо наш бюджет. В нас завжди бюджет університету опублікований на сайті. Кожен квартал ми звітуємо на сайті про використання коштів, їх спрямування. І вже от в лютому, після того, як до нас буде доведений бюджет цього року, ми заслухаємо звіт про використання бюджету університету у 2014 році і оприлюднимо бюджет університету на 2015 рік. Тому, шановні колеги, ми повинні розуміти, що наші зобов'язання є дуже великими. І ці зобов'язання стосуються і таких речей, наприклад, запобігання академічного плагіату. Ми ці процедури розповсюджуємо на всі дисертації, які проходити будуть через спеціалізовані ради університетів, і на магістерські роботи наших студентів. Привчати до відповідальності потрібно вже студентські лави. Тим більше, що магістерські програми, так звана науково-освітня магістерська програма, вона передбачає формування в тому числі і таких якостей, як чесність і відповідальність.
університет повинен створити, і ми про це говорили на нашій серпневій конференції дуже детально, власну систему забезпечення якості освіти. Це ті процедури, які ми будемо говорити після перерви, після закінчення цієї конференції, дещо детальніше, презентуючи новий проєкт про освітню, про, власне кажучи, про освітній процес в університеті. Це зараз так називається, не навчання, а освітній процес в університеті. І проєкт нового положення про освітній процес ми презентуємо, але вже не в межах цієї конференції, а науково-методологічної конференції, яка почнеться за годину. Шановні колеги, я хотів би сказати і про те, що ми в концепції освітньої діяльності, зокрема, в тих цінностях, які сповідує університет, ви їх знаєте, але ми вважаємо, виносимо на вас розсуд ще одну цінність – це громадянська ідентичність. Ми вважаємо, що сьогодні для України це є принциповим питанням. І я постійно критично ставлюся до понять національне виховання, зважаючи на те, що повинно бути громадянське виховання. Бо люди, зазвичай в нас в Україні живуть представники різних національностей. Вони мають право на свою культуру, на свою національну ідентичність, але ми всі громадяни однієї країни. І саме важливе, і події останні, які є, засвідчують, найбільш важливо – це питання громадянської ідентичності в Україні. Тому це є дуже важливе. Я переходжу вже до питань управління університетом, і в нас, згідно з закону, з'являється новий орган, має з'явитися після набуття чинності статуту, як наглядова рада. Ми провели консультації щодо створення наглядової ради, на яких принципах ми пропонуємо формувати наглядову раду. Перше, що наглядову раду має формувати конференція трудового колективу. Отак ми з Ганною Вікторовною радили, що в принципі це не має не робити засновник. Чому? Тому що різні бувають ситуації. І ця наглядова рада має бути однаково незалежна як від університету, так і від засновника. Вона повинна об'єктивно виносити питання, бо головні призначення наглядової ради – це контроль за використання коштів, це внесення на конференцію, скажімо, трудової колективи, недовіри ректору, якщо він того заслуговує. І ця наглядова рада повинна бути дуже незалежна. Вона не повинна оглядатися на керівництво університету і на засновника. Вона абсолютно чесно і прозоро повинна ставити питання. За таким принципом пропонується сформувати наглядову раду, до якої входять мають війти люди, які також є авторитетними, які знані в різних сферах, до яких має дотичність університет. Так, наприклад, пропонуємо, щоб до складу наглядової ради війшов Гуцел Віктор Омелянович, лауреат Шевченківської премії, художній керівник і головний диригент Національного академічного оркестру народних інструментів України, народний артист України, Кремін Тарас Дмитрович, народний депутат України, член Комітету з питань освіти і науки, Кузнєцова Ірина Вікторівна, генеральний директор агенції маркетингових комунікацій «Діалог», голова правління Всеукраїнської рекламної коаліції, Нанаєва Тетяна Васильівна, голова Комітету модернізації та інформатизації освіти Громадської ради МОН України, член правління Асоціації IT-компаній України, директор INTOS корпоративних справ та зв'язків з урядовими установами України та країн СНД. Савченко Олександра Яківна, доктор педагогічних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук. Старостенко Ганна Вікторівна, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Свириденко Ольга, керівник відділу освіти Microsoft Україна. Яцьків Ярослав Степанович, доктор фізико-математичних наук, професор, академік Національної академії наук України, член президії Національної академії наук України, директор головної академічної обсерваторії України. От такий склад, це 8 осіб, які є незалежні, але з іншого боку, тут є і представник засновника, що теж правильно і відповідає цілому завданням цієї наглядової ради.
Я хотів би звернути увагу, що в управлінні дуже змінюється суттєво повноваження вченої ради. По-перше, розширюється склад вченої ради, але про це чуть пізніше. Ви знаєте, що згідно з закону, ну, на превеликий жаль, я бачу моє бачення інше, але це так, що вчена рада формується доволі часто за посадами. Це не відповідає європейським традиціям, бо вчені ради в європейських університетах формуються з складу найбільш знаних науковців університету. Але так вимагає чинний закон. До складу вченої ради входять ректор, проректори, директори навчально-наукових інститутів, коледжу, учений секретар вченої ради, директор бібліотеки, головний бухгалтер. Входять за посадами голова конференції трудового колективу, профспілкових організацій університету, як студентської, так і загальної, голова студентського парламенту, вона в нас присутня в президії, ви бачите, голова, тепер з'являється така нова структура наукового товариства студентів, аспірантів, докторантів і молодих вчених. Ну і виборні представники вченій раді, які представляють наукових, науково-педагогічних працівників і обираються з числа завідувачів кафедр, професорів, докторів філософії, докторів наук. Працівників, для яких робота в університеті є основним місцем роботи, аспірантів, докторантів і студентів. Власне кажучи, вчена рада мала б називатися за таким підходом радою університету. Ну, але так є в вченому законодавстві. І так, не менше 75% повинні становити наукові, науково-педагогічні працівники університету, плюс не менше як 10%, це 6 осіб, виборні представники з числа студентів. І загальний склад вченої ради, після того, як нам буде чинності статут, буде складати 57 осіб. Відповідно, засідання вченої ради мають проводитись тепер в конференц-залі, бо в той залі вченої ради на бульварі Кудрявській вже ми не можемо проводити. Я не обмовився, хто ще не знає, що вулиця Воровського, вулиці Воровського, Київрада, в тому числі і на наші пропозиції, повернула її первинну назву бульварна Кудрявська, за що ми вдячні Київраді, тому що ми кінець покінчуємо із цими тоталітарними назвами вулиць у місті Києві. Вчена рада університету, її повноваження досить великі. Я хотів би не повторювати те, що вона вже робить, але, наприклад, скажімо, саме вчена рада ухвалює рішення про розміщення власних надходжень у територіальних органах центрального органу, тобто не тільки в казначействі, але й в банківських установах, в державних банках. Це повноваження вченої ради університету, і вона тільки може прийняти таке рішення. Вчена рада має затверджувати всі освітні програми. Тобто освітня програма бакалавра дошкільної освіти має бути затверджена вченою радою університету. Освітня програма, скажімо, менеджера має бути затверджена так само вченою радою. Чи освітня програма бакалаврська, фінансовий кредит має бути затверджена також вченою радою. Вчена рада ухвалює рішення з питань організації освітнього процесу. Ми сьогодні перший крок зробили, коли схвалили, прийняли за основу проєкт, який буде презентуватися вже на науково-методологічній нашій конференції. Затверджує зразок та порядок виготовлення власного документа про вищу освіту. Затверджує правила прийому, порядок проведення конкурсного відбору під час заміщення вакантних посад науково-педагогічних і науково-працівників. Визначає фінансову основу студентського самоврядування. Це 0,5% власних надходжень, отриманих університетом від основної діяльності. Крім того, я хотів би сказати, що тепер вчена рада університету буде обирати директорів інститутів, директора коледжу, і після цього з ними може бути заключений контракт. Ну, ми пишемо директор інституту, декан факультету, бо ми не виключаємо, що в нас можуть з'явитися факультети. Конференція трудового колективу, вона є органом найбільш відповідальним, найбільш значущим, бо вона схвалює найважливіші документи.
Тобто конференції загальна кількість це не менше як 75% науково-педагогічні педагогічні працівники, не менше як 15% виборні представники 16 студентів і загальна кількість делегацій конференції, яку ми затверджуємо, 501 особа. Я вам хочу сказати, що це достатня кількість. Навіть в великих університетах конференції значно меншу кількість мають, ну, наприклад, Львівська політехніка 187 всього делегатів конференції. Ми вважаємо, що це неправильно і це порушує принцип демократії, прозорість прийняття рішень і відповідальність. Тому ще хочу наголосити на одному, що строк повноважень делегатів становить 1 рік. Тобто кожен рік делегати заново обираються, за винятком, винятку тут немає, то виняток є лише в Вченій Раді. Я хотів би сказати і про те, що значна роль зборів інститутів, факультетів, як органів громадського самоврядування інститутів і факультетів. Студентське самоврядування, йому також приділено чимало уваги, студенти беруть участь усіх заходах і забезпечення якості вищої освіти. Ви знаєте дуже добре, що в нашому університеті ми постійно звертаємось до студентів для оцінювання якості і освітніх програм, і, власне кажучи, роботи кожного із нас. Бо коли в нас хтось претендує на посаду доцента або на звання доцента, на посаду професора або на звання професора, то ми проводимо опитування студентів, і студенти оцінюють роботу претендента. І тільки після цього вчена рада має право розглядати претендента. Тобто це важливо, але не тільки це. Тому що студенти делегують своїх представників до робочих, консультативно-дорадчих органів у порядку передбаченого положення про студентське самоврядування. Також вони беруть участь і розпоряджаються коштами та іншими майнами, що перебувають на балансі банківських рахунках органів студентського самоврядування. Вносять пропозиції щодо змісту навчальних освітніх програм, а також робочих навчальних програм. Мають право оголошувати акції протесту у порядку, встановленому законодавством України. Студентське самоврядування обирає 76 делегатів конференції трудового колективу університету. Тобто тут, після затвердження статуту, на наступний раз має бути 76 делегатів від студентів. Обирає 6 осіб до вченої ради. І найвищим органом є все-таки конференція студентів, яка обирає і студентський парламент, і формує інші органи студентського самоврядування. Я вже згадував про те, що з'являється новий орган, не студентське, замість студентського наукового товариства, наукове товариство студентів, аспірантів, докторантів і молодих вчених. Тобто ми бачимо, що наукове товариство беруть особи віком до 35 років, а докторанти до 40 років, які навчаються або працюють в нашому університеті. І наукове товариство забезпечує захист прав цих осіб, бо навіть відрахування з аспірантури вже відбувається за згодою, власне кажучи, органів студентського самоврядування. Хоч, з моєї точки зору, це дещо перебільшення повноважень. Бо, наприклад, відновлення має також відбуватися за згодою начебто студентського самоврядування. Ну, але це право людини. І таке навіть право було, що і воно є в законі, яке ми, до речі, не записуємо в статут. На це я звертаю вашу увагу. Воно полягає в тому, що переводити студента з бюджетної форми на контрактну. Це є норма в законі. Ми цього не записуємо в статуті, я скажу, з якого міркування. Ви можете наполягти, щоб записати, зрештою. Це наша думка тих, хто розробляє закон. Тому що студент в такому випадку він заключає угоду. Навчання на контракті передбачає заключення угоди. Якщо він не заключив цієї угоди, як ми можемо його перевести? Це тупікова ситуація, записана в законі. Я думаю, що тупікових ситуацій записувати навряд чи потрібно. Перевести будь-кого на іншу форму оплати. Та дати право студенту, який відраховується з бюджету, заключити контракт – це інша справа. Але переводити без його згоди – ну, це порушення прав людини, бо ми не можемо змусити будь-кого платити за навчання, якщо він цього не хоче.
Я хотів би декілька слів сказати про майно, хоча я вже говорив, що про власні надходження, які зараховуються, передачу в оренду університетом, закріплюємо за ним на праві господарського віддання об'єктів власності. І на цьому я хочу наголосити, що з набуттям чинності закону майно університету перебуває в його відданні. Це нове положення, яке змінює права використання цього майна. Звісно, воно не має права закладатися, продаватися і так далі, бо воно все-таки залишається у власності територіальної громади міста Києва, і це дуже правильно. І нарешті я дійшов до останнього положення. Це пункт 138, який говорить про процедуру внесення змін до статуту. Вони вносяться, погоджуються конференцією трудового колективу і затверджуються власником. Тобто процедура, по суті, є. Шановні колеги, я думаю, що після сьогоднішнього обговорення проекту статуту, ось він в друкованому вигляді, є на сайті, ми маємо створити ще таку редакційну колегію, яка врахує всі зауваження перед тим, як ми внесемо на розгляд засновника.